стати волонтером і кожного дня, незважаючи ні на що, приходити для виконання постійних задач. Це нелегка справа, але ці люди її постійно роблять невпинно. Тож, сьогодні ми вас познайомимо з волонтеркою Катерина Бурга. Дуже раді вас бачити в нашій студії. Пані Катерино, ми знаємо, що ви зранку і до вечора працюєте. І працюєте для нашої загальної спільної справи. Це для того, щоб зробити сітки, для того, щоб їх сплести. Це тут у вас і кікімори, і ще багато чого. І ви про все це розкажете. Раді вас бачити у нашій студії. Добрий день. Добрий день, дуже приємно. Пані Катерино, зараз ось волонтерська діяльність, мабуть, майже кожен українець нею займається і так чи інакше, а допомагає, хто чи може, хто там гроші перечисляє, хто там сітки плете, хто їсти готує, хто купує техніку, і так вся Україна. Ми всі стали на захист. Скажіть, будь ласка, пані Катерино, ось ви із 14 року ще працювали волонтеркою, так? Чи змінились ті волонтери, ну, ті, які були тоді, ну, та вас було теж багато. Ну, і в Дніпрі ми знаємо, скільки було осередків, дуже багато. Волонтерський рух у Дніпра відомий і не лише в Україні, а й за межами України, і за кордоном. Отож, чи щось змінилося зараз? Ну, дуже змінилось, я думаю, в тому плані, що спочатку це було дуже на емоціях, дуже багато було різноманітних потреб, я думаю, більше, ніж зараз. Але волонтерська праця потрібна кожен день, бо без цього поки що не справляємось, без волонтерів. Тому волонтери, як в 14-му, так і зараз, працюють дуже багато. Щось десь організувалось в компанії якісь і теж працюють на армію як волонтери, але залишились і такі невеличкі, може великі, може невеличкі осередки, які виконують певні задачі, які поступають від бійців. Пані Катерино, от раніше, от з 14-го ще року, ще от на початку травня, люди почали збиратися і розуміли, що треба все. В солдат не було нічого. Тобто це ті добровольчі такі структури, які організовувались, вони не були забезпечені. Тобто це взагалі від взуття до одягу, до їжі, до білизни. І білизни, і всього-всього. Тобто потреби були інші. Зараз армія хоча б трохи, але ну, є в хлопців, все є необхідне. Так? Ну, це і одяг, і ну, все, що потрібно. І взуття, і харчування, ну, більш-менш нормально. Так. Хлопці, які йдуть, то вони розуміють, що хоча б будуть не босі. А тоді йшли босі. Так, і ми це все пам'ятаємо, ми знаємо, скільки було сил витрачено волонтерами для того, щоб зібрати. І хоча б трошки налагодити той процес, який повинен би працювати вже давно і працювати добре. Так. Що зараз? З якими потребами до вас саме звертаються люди, що їм потрібно, ну, я маю на увазі наших військових, наших солдат, які постійно мають запити? Я можу розповісти тільки з того місця, з якого працюємо так, ну, ми. Наші дівчата роблять сітки, плетуть. Пані Олена вже була у вас в ефірі і розповідала про це. Ми зараз бачимо, до речі, ось ці сітки, бачимо, як вони виглядають, там багато їх, вони різні. До речі, чугайстрики наші, це маскувальні костюми для розвідників та для снайперів. І ми їх плетемо з березня місяця нашого 22-го року почали плести. Плетемо з мішковини, розрізаємо, фарбуємо. Тобто дівчата є у нас, які фарбують нитки, є, які розплетають мішки на ці нитки. І саме, а до нас вже приходить все це, і ми збираємо на сітку і робимо, зшиваємо костюм маскувальний. Я ось сьогодні порахувала, в нас 17 відтінків ниток, кольорів на цій моїй юбочці, з якою ми вдягаємо, так і працюємо на них. Угу. Є якийсь стандартний розмір, чи ви постійно їх змінюєте? Ми знайшли для себе, тобто у нас є основа, та яка в нас була основа, вона підходила більше для моделі пончо. Тобто в нас є пончо і каптур окремо плететься, який пришивається і
ці костюми ми відробили, цю технологію, і ми спрямовано працюємо з ними, робимо їх. Тільки вони міняються по кольору. Тобто перший тут був, ви бачили, зовсім мішковина була, це був березень місяць, коли ще була суха трава, а зараз міняється, потім були яскраві зелені, потім переходить зараз вже до більш сухого, така сіна, трава суха. Але процес йде постійно, і думаю, що він буде йти до снігу, до того часу, як піде сніг, тоді вже костюм. А якщо сніг, от як у вас, чи є якісь плани на маскувальні білі, наприклад, під сніг? Ну, у нас немає ж пошивочного цеху, тому ми, мабуть, просто перейдемо на сітки, бо в сітках потреба постійна існує. Сніг тане, і немає такого постійного, так, щоб сніг був? То треба, так, тобто якісь там осінні костюми маскувальні зайдуть хлопцям, якщо будуть без сніга зима або десь якісь місцевість його не буде, то тоді вони будуть, зможуть ними користуватися. Але думаю, що взимку ми перейдемо на сітки з дівчатами плести і, в принципі, все. Пані Катерино, ви казали, що з 14 року там ви не тільки сітки плели, багато ще чого ви такого робили, готували їжу, так? Що, чим ще тоді займалися? В 14-му році ми взагалі не плели, я не плела сітки, ми якось організувалися в Дніпрі з друзями, архітекторами, дизайнерами, і ми працювали, був у нас такий пункт, салон сантехніки, концепт-хол, де був наш пункт збору, і ми просто працювали з волонтерами. У нас були дівчата, які їздили на передову самі, на самий передок їздили. Були хлопці теж, вони приходили до нас і давали нам певні запити. І ми десь щось шукали, шукали гроші, давали свої гроші, але ж вони не безкінечні. Шукали тих, хто може спонсорувати якісь витрати. Шукали, шили тканину, шукали, шили труси, збирали... Ну, багато чого, взуття, шкарпетки, футболки, все, що можна було. Маскувальні костюми шукали, закупали. Те, що ми робили самі, ми робили карімати самі і робили сідушки під попу, які носять хлопці, щоб на броні їздити. І це зараз... все було безперервно, постійно на вихідні були збори їжі. Пекли дуже багато, везли хлопцям, відносили в госпіталь. Ну, тобто постійно це все. І це все було десь до середини 15-го року, поки почало трішки так налагоджуватись так, забезпечення. І потім кожен займався або якоюсь своєю волонтеркою залишився, або вже включалися в свою постійну роботу і вже допомагали грошима або відповідали на якісь запити. В цьому році було все по-іншому. А як ви вважаєте, от зараз більш організовано все, так? Чи, ну, які у вас взагалі враження від, можна ж порівняти, так, з тим часом і цим? Ну, якщо казати про 14-й рік, тоді мені здавалося, що волонтерить все Дніпро. Просто все Дніпро волонтерить. Я не мала стосунку до Кам'янського нашого, бо працювала тут і мені, ну, була, варилася в цьому середовищі. Мені важко, якось моя подруга сказала, що є такий вираз, що і закупа видно рівно стільки, скільки видно і закупа. Тобто зараз я приїжджаю в нашу хатинку, де ми зараз знімаємо, плетемо сітки наших чугайстриків. І все. Я приїхала о 9:30, о 17:00 я поїхала додому, і весь цей час я плету. Ми обідаємо, звичайно, ніхто не голодує. Але весь день це дівчата плетуть, на першому поверсі плетуть сітки, ми на другому поверсі плетемо чугайстриків. Це цілий день. Так проходить. Я зараз покажу, до речі, щоб наші глядачі мали уяву, як це взагалі плететься, тому що, ну, багато хто говорить, так, плетуть, хтось, може, бачив, але сам процес, подивіться, от скільки тут тонесеньких ниточок, як вони міцно закріплені одна з одною, і це взагалі дуже кропітка робота. Насправді, треба правильно це зробити, щоб воно не розлізлося і щоб якийсь час ще слугувало. Тут треба, щоб були міцні основні нитки,
щоб на них все сітка. Трималося добре. Так. Добре, це сітка повинна бути. І вже вузол, який зверху накладається, то вузол треба теж правильно зав'язати, щоб він мав якусь міцну основу, щоб не було там дірок якихось великих. Так? Ну, тобто це взагалі залежить від запиту, але все одно треба мати якусь послідовну технологію, аби все це працювало так, як потрібно. Так? Так. Тут ми бачимо, що дуже рівненько. Вже ви навчилися? Так. Вже такі класні, вже виходять у вас кікімори. Я вчора, коли готувала фото для передачі, то я подивилася, ми почали 31 березня плести кікімори. З 31 березня спитала пані Олену 67 штук. 67. Угу. Ну, це шматочок, так я розумію? Тобто це шматочок каптура, і це дуже щільне плетіння. Насправді, на основі там трішки є рідше плетіння, а каптур, він зверху, то треба, щоб він був більш щільний, щоб дівчина, так, щоб не бачити нічого, щоб це була така імітація травички. Так, каптур. Що тут? Це вже тут ми бачимо сітку. Це на неї це накладаються сітка, на яку нитки. Зав'язуються нитки. Це сітка. Так, ось давайте її покажемо. Ну, це ж, як ось розповідали от люди, які плетуть, так? Коли вже не було матеріалу, коли не було основи, то для таких робіт використовували навіть рибальські сітки. Ну, вони, звичайно ж, не такі. І, звичайно, що вони не настільки підходять. Але це все одно краще, ніж нічого. І використовувались і такі. Так, використовувались. З приводу матеріалів, ось ці сітки, де їх можна брати і чи продаються вони взагалі? Ці сітки закуповуються централізовано. Нашою пані Олена у нас відповідає за закупівлю матеріалу цього. Це виробники, здається, це Харків, які перенесли своє виробництво десь на західну частину України. Тому зараз вони, ці сітки, можна доступні. Тобто є. На них стоїть черга, можливо, але ця сітка не використовується тільки для костюмів, вона не використовується для сіток, які для маскувальних сіток, тому Ну, ось так. Вона м'якенька, маленьке вічко, і вона легка дуже. Легенька, м'якенька, тобто вона, в принципі, зручна і виконує свої задачі, так можна сказати. Так, вона має, ну, до речі, кажуть, ну, як казали хлопці, 2,5 кілограми має бути не більше наш маскувальний костюм. Наш костюм важить від 1,4 кг до 1,7 кг. Ну, тобто якраз добре. Так, ну, тому що в них багато ж на собі вони носять. І, звичайно, що чим легше, тим краще було би. Так, ми можемо побачити, який є різноманіття, яке от ниток, наскільки вони можуть бути пофарбовані. Бачимо, що зараз тут від сірого, від таких ниточок тоненьких до трошки міцніших, цупкіших. От я бачу зараз, вони різні. Ось ці тонші нитки. Різна мішковина, різні нитки, так, це ж все розпускається, тому. Так, я зараз просто покажу ближче, щоб можна було просто мати уявлення, як це все шиється. От така мішковина, це звична мішковина, отут ми бачимо її. Це, мабуть, багато хто використовує, і багато майстрів використовують і в своїх роботах таку мішковину. Так, вона дуже непогано себе поводить і дуже гарна, натуральна. А от для маскувальних костюмів вже можна використовувати фарбовані. Ну, це вже вона розпущена трошки, так? Її треба розпустити. Ні, спочатку вирізається шматок, ріжеться на шматки розміром 45-50 на квадратами, а потім фарбується, і потім вже пофарбоване розпускається. Бо якщо розпустити нитки, то їх не дуже зручно фарбувати, зовсім не зручно фарбувати. Тобто це у вас вже після фарбування, ви вже їх порозпускали? Так, це після фарбування. Одні фарбують, інші розпускають, і ми вже плетемо. Це ж скільки треба часу на один костюм? Це ж довго, мабуть, зробити, щоб його від початку Ну, скажімо, ми у нас рамка йде на два костюми одразу, то основу ми плетемо в трьох за три, два костюми за три дні. Це так ми собі Це вже, це ви маєте досить, це вже ви швидко плетете. Так. Якщо тільки починати, то мабуть, дуже важко. А переплітати, от доводилось вам, чи немає такої потреби?
Інколи, ну, було пару разів, нам привозили чийсь чугайстер, і ми просто міняли, додавали щось, міняли, але не переплітаємо, ну, так що повністю не переплітаємо, звичайно, бо це неможливо, нереально. Ну так, просто треба одразу плести, як потрібно. Так, ви, дівчатам, вже говорите про це. Ну, у нас є своя схема вже розроблена, там ми вже знаємо, де у нас щільне плетіння, де більш рідше плетіння, але, в принципі, вже все відлажено, вже все на такому, на потоці. Стандартні костюми використовуються, так? Ну, тобто ви вже знаєте, як треба зробити захист для обличчя, як треба захист для тіла зробити, і що потрібно для того, щоб захистити техніку. Скільки метрів, ну, найбільше були замовлення? От, що замовляли? Ну, сітки ось зараз у нас знову другу сітку дівчата плетуть 10 на 10. Угу. Але у нас були і сітки, плели і 15 метрів на 3, зараз ось 7 на 8, 6 угу. на 8, такі сітки. Це ті, що ми останнім часом більше за все дівчата плетуть такі розміри. Втома зараз відчувається вже на всіх рівнях, як і волонтери, так і всі вже втомилися, так досить вже багато витрачено сил. А як ви поновлюєтесь? Чи думаєте ви про те, що потрібно хоч трошки відпочивати? Чи отак от постійний графік, постійно-постійно? Ну, скільки ще ви так витримаєте? Довго, сподіваюсь. Але коли мені дуже сподобалась фраза, коли я вперше прийшла до дівчат, було просто сказано так, що дівчата, треба розуміти, що ми не спринтери, ми марафонці. І нам це не коротке завдання, це будемо плести довго, бо кінця ще не видно, на жаль. І треба просто розраховувати свої сили. Якщо хтось втомлюється, не треба приходити, не треба, щоб потім ми всі разом бігали в лікарню до вас і лікували. Тобто треба розраховувати свої сили, якщо сили є, приходимо, працюємо. Якщо відчуваєте втому, краще побудьте вдома, відпочиньте і знову приходьте до нас. І ця схема дуже гарно працює. У вас ще, тому... крім того, дуже складена команда, добре. І ви розумієте один одного вже без слів. Це вже такий розряд. І коли обстановка у вас така, що, ну, я так зрозуміла із фото, із спілкування з вашими колегами, я зрозуміла, що ви просто там знаходите один одного, і там можна поспілкуватися, там можна знайти тих людей, які мають таку ж думку, як і ви. Тобто, насправді, це така робота, яка може і допомагати теж. Тобто, я до чого ще запитувала, що це дає сили. Що не просто виснаження. Виснаження, воно дійсно буде завжди, це зрозуміло. І зараз треба акумулювати сили. Але тут колектив дає ще наснагу і так, спілкування. Звичайно, бо коли ти знаходишся серед однодумців, а у нас всі, у нас інших немає там, до речі. Тому це дуже підтримує і взагалі ця робота була як спасіння для мене в березні місяці, коли весь світ... Так, у вас є своя професія, ви дизайнерка, так, за фахом? Так. Чи є можливість займатися такою роботою, вашою фаховою? Ну, так, я зараз займаюся, теж паралельно вже починаю займатися, відновлювати свої проєкти. Наші українці, вони оптимісти, тому будівництво продовжується, починається, продовжується, тому... З приводу будівництва, то якраз хотіла вас запитати. Зараз роботи буде багато, ну, дай Бог, щоб все добре закінчилося, так? Але відбудовувати треба Україну від початку і до кінця. Тобто, ну, насправді, багато чого треба буде робити. Чи є якісь думки зараз у дизайнерів? Як відбудовувати, що саме потрібно, які, можливо, це будуть кращі проєкти із тих, які вже в сучасному варіанті виглядають? Чесно кажучи, в мене зараз думки тільки про одне. Тому що буде якось там, я думаю, що розберуться дизайнери, коли прийде час. Але я знаю, що багато є зараз різних проєктів, дуже цікавих, і з використанням нових технологій будівництва. Тому я думаю, що після перемоги це все буде дуже активно розвиватися і, сподіваюся, буде дуже гарні результати давати.
Пані Катерино, ну наостанок тоді від вас побажання для нас усіх. От що зараз об'єднувати може українців? І вже ми бачимо, що об'єднує. Можливо, зараз треба людям допомогти словом. Будь ласка. Ну, якщо словом, я не знаю, але думаю, що важко. Побажання перемоги – це всім. А якщо у вас виникає якась тривога, йдіть до волонтерів і допомагайте. Я можу по собі сказати з свого досвіду, що дрібна моторика допомагає вирішенню усіх проблем в вашому житті. Працюйте і все буде добре. Ось так. Це дуже слушна рекомендація для людей, якщо ви будете розуміти, що ви потрібні. Якщо ви будете так розуміти, що ви робите ту справу, яка допомагає зараз, ви можете і отримати і для себе, і для інших. А особливо, якщо для інших робиш більше, то собі воно і так приходить. Буде. Дуже дякую вам, пані Катерино. Тримайтеся, сили вам побільше. Усім нам мирного неба. Це зараз лише одне єдине, що ми можемо побажати один одному. Але не перемикайтесь, бо зустрінемося за декілька хвилин.